Нацбанк України подасть до Верховної Ради законопроєкт, який має захистити інвесторів від недобросовісних забудовників і банків-кредиторів та фактично знищить будівельні піраміди. Про це заявив голова Нацбанку Кирило Шевченко під час підписання меморандуму щодо добудови 34 житлових об'єктів у столиці збанкрутілого банку «Аркада». Йдеться про ЖК «Евріка», «Патріотика» та «Патріотика на Озерах». Зводити їх буде інша компанія, а процес контролюватиме КМДА. Гроші на добудову візьмуть зі спеціального фонду банку «Аркада», а також за рахунок інвесторів, які ще не повністю погасили кредити. Також сподіваються допродати квартири і нежитлові приміщення у цих комплексах, а ще залучити бюджетні кредитні гроші під державні гарантії. В НБУ сподіваються, що це остання подібна афера в Україні, і депутати найближчим часом розглянуть їхній законопроєкт. Його імплементація повністю знищить будівельні піраміди. Закон обмежує ризики інвесторів на первинному ринку нерухомості і, відповідно, зменшує ризики для банків, що беруть участь у цьому. Тому я сподіваюся, що народні депутати підтримають цей законопроєкт. Саме ситуація з банком «Аркада» вважається однією з найбільших будівельних афер останніх років. За даними правоохоронців, інвесторів ошукали на 13 мільярдів гривень. Досі триває розслідування. Через неврегульоване законодавство подібні махінації у Києві трапляються чи не що 5 років. Єдиного реєстру ошуканих вкладників немає.